На розгляд чергової сесії Тисминецької районної ради виносилося 10 питань. 60 депутатів із загальної кількості 87 прибули на засідання районної сесії. З спільної молитви та виконання гімну України розпочали свою роботу в новому 2015 році районні депутати. Згідно процедури проведення сесії, на початку зачитувалися депутатські запити та звернення. Уже сьомий раз зачитує свій запит депутат Гавазин про будівництво тимчасової зупинки навпроти міської поліції. Клініки в Тисминиці. Депутат Палегіцький пропонував у майбутньому придбати систему «Рада» для голосування, а депутат Сатур – про уточнення списків добровольців, які воюють в зоні АТО, адже ще до цього часу не всі сільські голови надали таку інформацію. А такі списки потрібні для надання допомоги добровольцям та їхнім сім'ям. Було зачитано постанову про реєстрацію нового депутата районної ради, ним став Петро Дяченко. Постановою від 9 грудня 2014 року за номером 1 постановила визнати обраним депутатом районної ради в багатомандатному виборчому окрузі наступного за черговістю кандидата у депутати Дяченка Петра Зіновійовича 1982 року народження, освіта вища, що проживає у місті Тисминиця, вулиця Вільшанецька, 82, включеного до виборчого списку від Тисменської районної організації політичної партії «Фронт змін» під номером 14. Зареєструвати Дяченка Петра Зіновійовича депутатом Тисменської районної ради та видати посвідчення встановленого зразка. На офіційному сайті Тисменицького району оприлюднити відомості про визнання Дяченка Петра Зіновійовича обраним депутатом Тисменицької районної ради. І дану постанову надіслати Тисменицькій районній організації політичної партії «Фронт змін» та Тисменицькій районній раді. Після цих процедур робота сесії районної ради розпочалася згідно порядку денного. Як працювала Тисменицька районна рада протягом 2014 року, така інформація прозвучала з уст голови Тисменицької районної ради Володимира Семенєва. Налаштувавшись на конструктивну співпрацю, депутатський корпус з першої сесії шостого скликання сконцентрував свою увагу на питаннях соціально-економічного та культурного розвитку району, насамперед формування та виконання районного бюджету, забезпечення належної діяльності закладів освіти, охорони здоров'я, культури, соціального захисту. Як і передбачено законом, районна рада проводить свою роботу сесійно. Протягом 2014 року проведено 7 сесій районної ради, з яких одна позачергова. Позачергова 21 сесія районної ради проведена 3 березня 2014 року. Ухвалено рішення про суспільно-політичну ситуацію в Україні, яке надіслано як Верховній Раді України, Адміністрації Президента України, Раді національної безпеки та оборони України. Прийнято 83 рішення районної ради, 11 депутатських запитів, 5 звернень та 8 заяв. У 2014 році з районного бюджету профінансовано заходи 26 районних програм із 56 діючих. Прийнята цільова програма фінансування мобілізаційних заходів та цивільного захисту населення в Тисменському районі, на яку спрямовано 365 тисяч гривень. Ці кошти в основному пішли на надання допомоги тим, хто перебував в зоні АТО, та придбання пального для тих, хто відправлявся в зону АТО. Аналізуючи весь спектр розглянутих питань, слід зауважити, що районна рада засвідчила свою повагу до найскладніших проблем сьогодення району. Я вважаю, що у цьому проявилась політична зрілість нинішнього депутатського корпусу. Пропозиції щодо порядку денного сесійних засідань щоразу обговорювалися на засіданні президії районної ради, узгоджувалися з постійними комісіями. Вважаю, складовою роботи районної ради є важливою складовою районної ради є діяльність постійних комісій районної ради. В районній раді шостого скликання діє 12 постійних комісій. За звітній період проведено 85 засідань постійних комісій районної ради. Робота комісій свідчить про те, що депутати районної ради налаштовані на цілеспрямовану конструктивну працю. Про стан протидії злочинності та корупції на території Тисменицького району таку інформацію подала Ганна Вороняк, прокурор Тисменицького району. Позитивом є те, що злочинів цього року було значно менше. Розглядалося питання про внесення змін до районного бюджету, про затвердження списків присяжних Тисменицького районного суду, про роботу комісії з питань присудження премії імені Романа Федорєва, про цільову програму фінансування мобілізаційних заходів та цивільного захисту населення в Тисменицькому районі,
і, звичайно, проголосували районні депутати за новий бюджет на 2015 рік.